Як не дивно, для багатьох людей я люблю дощ. От я встаю, тому що ще мозок навіть не прокинувся, підійшов, подивився в вікно просто. Там глянув там подвір'я, що там робиться, що там, може, десь у сусідів підглянуть, там, що вони там теж прокинулись, там, чи все добре. І тоді можна спокійно вже далі йти займатися своїми справами. Я дуже горжусь тим, що я українець і живу в Україні. Я хочу, щоб і далі Україна мала такі гарні, якісні ґрунти, щоб ми отримали високий врожай і жили в чистому світі. До початку повномасштабної війни ми думали, що ми працюємо в дуже складних умовах. Зараз ми розуміємо, що то була легка робота. Мене звати Олександр, прізвище Степан. Я працюю в компанії Grain, керівником відділу діджиталізації. Завжди на лінії фронту це небезпека. Любий механізм стати ціллю. Куди ми сходимо? Сюди чи туди? Ні, в ріпак по-любому треба. А? В ріпак треба по-любому. Та він уже такий. Сходимо, подивимося. В групі компаній Grain поля розташовані як на самій півночі кордоні України Чернігівської області, так і на самому півдні Одеської області. Наша компанія вирощує такі культури, як кукурудзу, соняшник, пшеницю, ріпак, ячмінь. Ukraine is in many ways the breadbasket for Europe and has been for a long period of time. Therefore, it's also a natural market to look into when thinking about scaling regenerative agriculture in the European space. Every year, there's a lot of carbon transported from the atmosphere and directly stored into the soil. The huge trick is then to keep it there. The VM42 methodology established that framework that really set out how we can assess soil carbon at a large scale level. And so that means you're bringing in multiple tools and technology and science together to be able to do that in a practical, functional way that supports farmers and can actually be achieved to deliver an asset at the end. The VM42 methodology for us was just something that really resonated well. I think regenerative agriculture and agriculture in general has been identified as, yes, a source of emissions, but also as one of the greatest solutions that can be provided to mitigate against climate change. So there's an increasing interest to see how can companies and organizations support farmers who are on the ground. We are connecting, on the one side, the farmers to the voluntary carbon market with everything that goes in between. We're focused on driving this into 20 different countries across Europe, currently from UK in west to Ukraine in east. І коли ми отримали кошти від Агріни, це на якомусь етапі нам дало можливість реалізувати чинні нами проекти. Ціль компанії була просто зменшити кількість викидів СО2, що коли ми дізналися, що можна отримувати дохід у вигляді сертифікатів. Давай десь отут копнемо таких хороших. Бачите, це чим головніше агроном, тим менше лопатка. Люди без надії взагалі не можуть жити. Надію, якщо немає, то навіть потрібно придумати. Попри те, що у нас війна, все одно є змога у нас жити, працювати. На сьогоднішній день ера вже індустріального використання землі завершена. Її треба зберегти для майбутнього. Farmers will become the climate heroes of the next decades.